Дівчина, доброго дня. Мила Володимирівна, була призначена на посаду редактора Ківерцівської районної громадсько-політичної газети «Вільним шляхом» рішенням районної ради на термін повноважень районної ради 6-го скликання. Відповідно, рішення від 23 грудня 2010 року номер 3-10. 27 грудня 2010 року з Людмилою Володимирівною був підписаний контракт. Відповідно до пункту 6.1 контракту, цей контракт діє на термін повноважень районної ради 6-го скликання. Також, відповідно до пункту 7.1 статуту редакції Ківерцівської районної громадсько-політичної газети «Вільним шляхом», звільнення і призначення редактора газети здійснюється на сесії районної ради. Звільнення за поданням співзасновника. Тобто, день припинення повноважень районної ради 6-го скликання Якимчук Людмила Володимирівна повинна була бути звільнена з посади редактора рішенням сесії. Оскільки даного рішення не було прийнято, то відповідно до статті 39.1 Кодексу законів про працю України, якщо після закінчення строку трудового договору трудові відносини фактично тривають, тобто в останній день роботи або перед тим не був виданий наказ, тобто розпорядчий документ про звільнення, то трудові відносини з цією людиною набувають безстрокового характеру. Термін повноважень районної ради 6-го скликання закінчиться 19 листопада. Чітко прописано в контракті. На термін повноважень районної ради 6-го скликання, тобто 19 листопада, закінчиться повноваження. То нам потрібно листи проголосувати за її звільнення, оскільки каденція 6-та закінчилася, все може почати. Це потрібно було робити 19 листопада. Оскільки цього не було зроблено, тобто рішення не було прийнято, то трудові відносини з цією людиною набули безстрокового характеру. Відповідно до кодексу законів. Перша сесія не завершена, але повноваження ради 6-го скликання припинені були 19 листопада. Не припинені, бо не була ще тоді сформована рада, не було голови, не було заступника. Рада була сформована, рада не була повноважена, а рада 6-го скликання припинила свої повноваження. Воно вийшло не автоматично, а пролонгувалося відразу на невизначений термін, да, на безстроково. Є запитання? В контракті прописують таку річ? Шановні колеги, дозвольте запитати Мисковецького. Ну, я так розумію, що правильно з цього питання буде вихід знайти таким чином, що оскільки 19 листопада ми не закрили засідання сесії, воно є сьогодні та сама сесія, тому вважати, що її контракт продовжений автоматично відповідно до норм Кодексу законів про працю, я думаю, що все ж таки неправильно. Тому однозначно, оскільки фактично контракт підписує районна рада, тому ми як колегіальний орган вправі вирішувати це питання про звільнення. Моя така думка. Завершене не завершене засідання, але рада 6-го скликання припинила свої повноваження. Що чітко зазначено в контракті? Припинила, значить контракт. Тому є така пропозиція, оскільки ми все ж таки, якщо ми не дійдемо згоди на цій сесії, можливо, доцільно буде все ж таки відкласти це питання до наступної і вивчити це питання. Тобто, я, наприклад, бачу таку процедуру, що ну, необхідно бачити контракт сам. Контракт є строковим, і відповідно в ньому повинні бути зазначені всі умови набуття ним чинності і умови припинення ним чинності. Ну. А в Кодексі законів про працю, ну, те, що він переходить в безстроковий, там є, можливо, там є і інші норми, коли він не зараховується до строкових, можливо, контрактів. Це треба питання вивчати, я не буду казати відверто там конкретно, але мені здається так. Як можна таке прописувати в контракті? Хто ще має які... Як роботодавець не може звільнити працівника, так?
Хто має які пропозиції по даному питанню? Ну, я уточнюю, я так розумію, що це є, цей контракт мала припинити сесія минула? Ні, це ж 19 сесія. Наша сесія, тільки 19 числа. Процедура мала заплатити так, якби завершилася. Сесія була не завершена. Тобто, якщо сесія не завершилася, то вона логічно має продовжити. Ми не вичерпали весь регламент, всю процедуру, от вона сьогодні вичерпується. Однозначно. Або ми не закриваємо знову ж таку сьогоднішню сесію, не закриваємо, рахуємо її знову пролонговану, вивчаємо це питання, щоб знову не наламати дрова, або голосуємо. Звучала пропозиція не закривати сесію, а вивчити питання по електронному редактору. Вільним шляхом. Ставимо на голосування. На следующем пленарном заседании. А где главный редактор? Вы можете что-то сказать? Шановні депутати, запрошую. Найперше вітаю Віктора Григоровича та Тамару Григорівну з обранням. Дякую, Вікторовичу та Тамару Григорівну з обранням на високу посаду в органах місцевого самоврядування Ківерцівського району. Ну і Ківерцівського громаду з обранням керівництва. Від імені колективу громадсько-політичної газети «Вільним шляхом» вітаю нове скликання, сьоме скликання депутатського корпусу Ківерцівської районної ради. Хочу сказати, що з усіма депутатами попереднього скликання працювали журналісти в тісній співпраці, мали гарні зв'язки, мали гарних дописувачів, гарних людей, які вболівають за долю громади, які свої питання вирішували і доносили на шпальтах газети, спілкувалися із своїми виборцями таким чином. І дуже сподіваюся, що нове скликання депутатського корпусу районної ради так само продовжують хорошу традицію співпраці, спілкування зі своїми виборцями за посередництвом Ківерцівської громадсько-політичної газети «Вільним шляхом». За іронією долі, сьогодні в Києві відбувається всеукраїнська нарада редакторів, комунальних редакторів засобів масової інформації, друкованих засобів масової інформації місцевої сфери розповсюдження. Тобто редактори сьогодні мої колеги всі в Києві і вивчають питання, яке сьогодні нагальне, яке питання на часі про роздержавлення друкованих засобів масової інформації місцевої сфери розповсюдження. Ну, оскільки сесія в районі, я тут, не в Києві, в Київ поїхала інший працівник редакції. Пакет документів, пакет необхідних правових документів, установчих документів. Все це буде привезено, звичайно, все це будемо мати, тому що цей рік йшов як рік мораторій на майно редакції, приміщення редакції, все таке інше. І в зв'язку з тим, що затягнулося з обранням керівництва, все таке інше. Юриста, як такого в редакції не маємо, значить, користуємося юристами, послугами юристів, співзасновників органів, тобто районної ради, районної державної адміністрації, Національної спілки журналістів України. І дещо вони різняться в плані юридичного забезпечення. Ми вже сьогодні чули про те, що не будемо повертатися до питань роботи юридичної служби районної ради, але маємо непорозуміння, маємо деякі нюанси, коли один закон читається по-різному. Напевно, думка колективу, думка одного з співзасновників районної державної адміністрації, та, що питання роздержавлення назріло, і воно на часі, і наскільки мені відомо, Ківерцівський район так само підпадає під пілотний проєкт, тому що роздержавлення розтягнуто в часі на 2 роки, і Ківерцівська газета так само буде брати в цьому участь. І питання Ківерцівської районної громадсько-політичної газети
ми підпадатимемо під пілотний проєкт на Волині, і тому будуть робитися дії відповідно до сьогоднішніх нормативних документів, до того всього, що сьогодні обговорювалося зрештою в Києві. Будемо вивчати ці документи, будемо доносити до вас і будемо пропонувати ті чи інші кроки на користь громади. Тому що газета «Друкований орган будинку» в Ярцівському районі, він мусить бути, люди не всі користуються інтернетом, люди користуються пресою. Через те позиція, я озвучила те, що знаю на даний момент, а яке ви рішення приймете, яким чином це буде відбуватися. Єдине, якщо для вас це додасть ще якоїсь інформації до цього питання, скажу, що в різних районах, лише в одної Волинської області, питання про призначення, обрання редактора, керівника органу друкованого, так, засобу масової інформації, відбувається абсолютно по-різному, хоча керуємося ми всі одним законом. Ну, одним законодавством, одними законами щодо преси, щодо висвітлення в засобах масової інформації, діяльності районної ради, державних органів влади, розумієте? Але кожен на свій лад якось трактує по-іншому, по-різному. В Луцькому районі, наприклад, обирається в трудовому колективі редактор, тому що колективу працювати з редактором. Ось вибирається таким чином, як у нас, коли з подання співзасновників кандидатура узгоджена, виноситься на рішення сесії районної ради. Оскільки, наскільки мені відомо, за ці півтора місяці трудовий колектив, сьогодні присутня голова трудового колективу в залі Марія Григорівна Хитько, подав пропозицію, районна адміністрація має свою пропозицію, ну і новообраний сьогодні голова районної ради і заступник голови районної ради ще, ну не в темі буде показати ці. Так що, я сказала все. З вашого дозволу маю питання. Так. Скажіть, будь ласка, ви знайомі особисто зі своїм контрактом? Контракт підписувався в умовах, коли якось недобре говорити про попередників, але знаєте, сталося так, таким чином питання вже дві каденції поспіль, або ти підписуєш контракт і робиш так, як ми тобі кажемо, або ти йдеш з роботи просто, розумієте. Коли доводили до того, що ти просто мусиш його підписати, контракт це має бути, як пояснював Анатолій Петрович, це має бути щось більше, ніж строковий договір, ніж так, розумієте, в ньому в контракті нічого більшого для працівників, які підписують контракт, немає. І ще один нюанс. Минулий тиждень в області проходила на рівні перших керівників області, проходила нарада керівників засобів масової інформації, друкованих засобів масової інформації, де розглядалося так само ці питання підготовки до роздержавлення і тому подібне. Це питання порушували так само на медіаконференції в Волині при голові адміністрації. Питання ставилося так, що контракт з керівником комунального засобу масової інформації, допустимо, лікарня, підписується тому, що дане комунальне підприємство фінансується з державного бюджету. Ми з державного бюджету не фінансуємося, ми заробляємо гроші на утримання, на функціонування, на друге газети самі колективом за участі частинки районного бюджету. І це називаються вже локальні контракти, наскільки пояснили юристи області. І вони не є обов'язковими для... Це вже на розсуд кожної районної ради. Я вам дякую за відповідь, але питання трошки не... Ну, відповідь трошки не в тому плані. Я мав на увазі, чи вам було відомо, що ваш контракт є строковим і строк його визначений на термін повноважень ради 6 скликання, відомо. А скажіть, будь ласка, знаючи, що 19 числа сесія листопада, чому ви не написали заяву до ради з проханням вас звільнити і, можливо, автоматично заяву на з проханням вас автоматично знову призначити? Це зроблено трудовим колективом, тому що відповідно до статуту, до установчих документів редакції, це робить трудовий колектив, подає на співзаконів
засновники, в даному випадку подавалося в зв'язку з відсутністю голови районної ради, подавалося на голову адміністрації, і всі процедури зараз виконано. Дякую. Дякую вам за відповідь. Тоді, шановні депутати, якщо така заява подана, в нас сесія з 19 числа перенесена на сьогодні, вона не є закрита, то ми цілком мусимо поставити це питання на голосування і прийняти рішення. Так. Дякую. Дякую. Порядники були крепко мудрі люди, кришивка, люди були мудріші порядники. Вони були такі мудрі, що як читаєш, то ж... Ви розумієте, ще одна репліка. Дуже добре, що сьогодні рада гарно привітала, районна адміністрація гарно привітала новообране керівництво. І дуже хочеться сподіватися, що чвар між радою і адміністрацією, а редактор чи редакція між ними, знаєте, не буде. Дуже хочеться співпраці для громади і для інтересів громади. Я вам дякую дуже. Від адміністрації ти хочеш сказати? Давайте нагадаю ще раз, що засновниками газети «Вільним шляхом» є три сторони. Це є трудовий колектив, це є районна державна адміністрація і це є районна рада. Якщо подали трудовий колектив, подав на затвердження в районну адміністрацію, але не був сформований, ще, але не була до кінця сформована районна рада, і, а рішення навіть в інтернеті воно було опубліковано про звільнення редактора Кривчицької районної громадсько-політичної газети «Вільним шляхом» Якимчук ЛВ і провисіло ще до 19 числа, в якому було зазначено, що 23-12-10 пані Якимчук обиралася на термін дії на шосту каденцію, і в першому пункті було звільнити Якимчук з посади редактора Ківерцівської районної громадської політичної газети «Вільним шляхом» в день закінчення повноважень Ківерцівської районної ради шостого скликання. То в зв'язку з цим, оскільки що у нас сьогодні йде повноцінне перше засідання ради, яке мало би можливо при нормальному збігу обставин завершитися ще 19 листопада, пропоную ставити на голосування все ж таки про звільнення Якимчук ЛВ, головного редактора Кривчицької районної громадської політичної газети «Вільним шляхом». Ставлю на голосування. Я перепрошую. Да, слухай. Поки пані Якимчук залишається в виконуючому обов'язки, так зрозумів, поки не буде проведений конкурс і на іншого, на нового редактора. Чи продовжується комісія? Чи ж на комісії треба? Закон нашу звільняти. Контракт, так, закінчився. Продовжити контракт, договірні відносини затверджувала районна рада. Вона мусить їх зараз обзервати і потім після проведення конкурсу знову ж таки створити і знову запропонувати якусь посаду. Це є фактично така технічна проблема. То давайте я хочу поставити на голосування, щоб ми все-таки проголосували за це рішення, яке справді висіло в інтернеті ще до першої сесії. Ставлю на голосування. Хто за? Ми пропонували від районної адміністрації, я просив, чи хтось хоче щось від районної адміністрації сказати? Була тишина. Голосуємо. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Проти? Отримався закон. Я отримався. Ми отримали. Питання порядку денного вичерпано, але в мене ще є одне прохання було від Дмитрішевської людини. Будь ласка, прошу на